І у Румунії на повній швидкості лобом у лоб зіткнулися два величезні пасажирські автобуси. Загинули обидва водії та один пасажир. Більше як три десятки подорожувальників дістали важкі поранення. Аварія сталася на заході країни у місті Недлак. Відомо, що водій автобуса, який повертався з Іспанії, несподівано скерував багатотонну переповнену туристами машину на зустрічну смугу. Кермувальник зустрічного буса, який прямував до Угорщини, щоб уникнути тарана, не мав ні часу, ні достатньої дистанції для маневру.